Усім доброго дня, з вами компанія Той-Той, і сьогодні ми з вами подивимося на ось такий гарний мікроскоп від компанії Escolite зі збільшенням у 600 разів максимум. Ось такий мікроскоп, зверху у нас є окуляр, так? І сам мікроскоп у нас має з вами ручку та нахил. Окуляр у нас з вами з'ємний, тобто його можна зняти, так? Протерти та поставити на місце. Також у нас є ручка фокусування. Ми її рухаємо, щоб сфокусувати наш примірник, який у нас є всередині наборчику. Також мікроскоп у нас може рухатися з іншої сторони, так, ми можемо крутити ручки. І у нас є з вами колесо нашого збільшення від 100 до 600. Там є 100, 300 і 600 разів збільшення. Як бачите, ми рухаємо, було 100, зараз 600 і є 300. Також наша платформа для кріплення наших зразків, вона з'ємна, її можна зняти також. І у нас є ось такий ліхтарик, який допомагає нам дивитися на зразки, коли у нас немає сонечка. І коли у нас є сонечко, ми можемо використовувати з вами ось таке дзеркало. Ліхтарик одразу у нас з батарейками, його можна ввімкнути і вимкнути. Тобто у нас є ось такий перемикач. Також у нас ліхтарик з дзеркальцем рухається дуже плавно і на великий обсяг. Є у нас також нахил, так, щоб нам було з вами дуже зручно ставити його на стіл. Є прорезинена ось така штучка знизу, так, як платформочка. І можна нахиляти мікроскоп за зручністю до себе. Що ще входить до набору? Є ось таке збільшувальне скло, щоб роздивлятися найменші деталі. Є ось такі скельця для наших зразків. Вони зроблені з пластику, тому не розіб'ються. Це у нас уже готовий зразок. Ось такі колбочки для зразків, так? В які ми можемо поміщати зразки, коли біля нас немає мікроскопу, а ми просто, наприклад, з вами на прогулянці. Якийсь пушочок, папірець, листик з дерева, так, можна помістити в цю колбочку. Також у нас тут є з вами захисні скельця. По суті, це як захисна плівочка та пусті бланки. За допомогою ось цієї плівочки ми фіксуємо з вами наш зразок, а за допомогою пустих бланків можемо його підписати. Бланки знаходяться на ось такій стрічці. Мені, наприклад, подобається, що у цих наборах, так, можна все зберігати у своїх коробочках. Тобто це все вже за нас продумано. Тобто ми все склали, поклали до коробочки і, в принципі, можемо зберігати. Це наші з вами зразки, так, це зразок з набору, тобто який вже був в комплекті. Збільшення тут у нас 300 і 600 разів, а це вже моє волосся. Волосся збільшення 100 і 600. Як бачите, використання цього мікроскопу дуже-дуже класне і легке. Ось такі мікроскопи від Escolite. Дуже гарні за якістю і дійсно щось у них видно. Не щось, а справжні-справжні наукові зразки.
Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!